Ну що ж, друзі? Ух, а це вже крута знахідка, друзі. Капець, як я тішуся. І дивіться, що мені випадає. А тим часом в мене сигначик з самого верху, друзі. І він вірний. Ну що ж, друзі, прикол просто капець. У мене зверху класний сигнал. І дивіться. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Metal Detect Тернопіль. Привіт, друзяки! У нас сьогодні чудовий недільний день. Погодка нам дозволяє виїжджати на пошуки. Позаду шикарніше поле зроблено. Ось там вже видно, товариші-пошуківці бігають. Поле перспективне, тому надіємось на гарні знахідки. І вже традиційно ми даруємо нашу фірмову чашечку за підписку на наш канал, перегляд цього відео повністю, лайк та любий коментар. Коментар, який сподобається нам найбільше, виграє чашечку. Ось тут прикріпимо переможця минулого тижня. Тому нам побажайте успіху, вам гарного перегляду і не перемикайтесь. Побігли, друзі! Ось і в мене перший, можна сказати, правильний сигналчик. Ось така металічна пряжечка. Ну, нічого особливого, але все ж таки це не дротик. І не гільза. Ось така знахідка. Класно. Беремо хабарничку. Ходимо хвилин 5, тому я довольний. Пішли знахідки. Мій перший хороший сигнальчик. Мені здається, що це монетка. Це можливо, що? Якась дуже зелена. Я думала, що це можливо місяць. А може це і не монетка. Що це таке? Дуже зелена. Не знаю. Дуже зелений, дуже в окисах. Може то і не монета, може то якась шапочка від чогось. Ладно, будемо мити, чистити, дивитися і показувати вам. Якщо це щось цікаве, то ми обов'язково вам покажемо. Нарешті перший цікавий кольоровий сигнальчик. Ось в такому рівчику. Трохи я його не міг, ну такий був суперечливий. Ось видно, піном шолопав, шолопав і... Наш знайомий значок. Ось, Жанна значок підняла. А я підняв ось таку кришечку від люльки. О, вона навіть позолочена була, бачите, тут жовтенький проступає. Ну, таке не той період, що ми шукаємо. Не ціла, якби ще була ціла. Ну, але все ж таки, як одиниця знахідка є, піде на і того в хабарничку. Ось так от. Теж знахідка. Що ж, третя моя знахідка. Ось так. Це який значок совєтський. Навіть майже ціленька шпилька ззаді. Ага. Всегда готова. Ось така знахідка. Ми таке додому не несемо, не колекціонуємо і взагалі не збираємо. Якщо трапляється таке, віддаємо тим, кому це цікаво, або залишаємо біля поля. Ось така знахідка, біжимо шукати далі. Ось і в мене перша візуалочка. Я думав, якась бусинка мількнула мені в очах. Ну, але це просто гудзичок якийсь, совєтський, скоріш за все. Ну, але теж прикольно, прикольна знахідка. Беремо хабарничку. Надіємося, що знайдемо натомість якусь гарну скляну чи кашечну. Ну, йдемо далі. Дивіться. Отак витягую і думаю, що це якийсь амулетик, домік або ще щось. Але це не домік. На жаль. Я реально повірила. Це шок. Ось така знахідка, якась від чогось закльопка. А я думала, срібльце. Ну нічого, біжу шукати, може сьогодні вдача посміхнеться ще нам. Це лише початок. Ось таку річ знайшла. Ось так її діставала і мені здалося, що це щось цікаве. Але коли обернула, бачите, з цієї сторони нічого немає. Воно або так і було, або складалося з ось таких частин двох. Не знаю, друзі, якщо ви в курсі, що це таке, або маєте якісь здогадки, то пишіть в коментарях, будемо дуже вдячні. А ми біжимо на пошуки. Ну що ж, друзі, ранок видається таким досить успішним, бо ми впевнені, що попередня монета то лімес, дуже закиший. Потім мені трапилось срібний зацеп від пряжечки. І дивіться, що мені здається, що це срібний динарчик.
Правда, він надкушаний. От так от. От так от. Дивіться, який красун. О, ну це лі... Що це? Лімес? Сивло. Ні, це, напевно, лімес. Так, я думаю, що це лімес. Ось така монетка. Я щаслива, я вже неймовірно довольна. І біжу шукати ще срібного. Це вже два лімеса я взяла. Круто. Так, один, правда, закиший, другий надкушений. Але нічого, можливо, сьогодні випаде якийсь ще один красун. Ставте лайк, побажайте успіху. Ми погнали далі. Ну що ж, нещодавно Сніжана взяла леміса. Я так копав таку яму, щось не міг цілити, він в мене був зверху, з боку самого. І ось я бачу вже гуртик. І це, так, да, це теж в мене леміс. Ну, але все ж таки, ще не срібний, но... Так, земля в'язка така трошки. А, ну, він просто такий... Не дуже гладенький, тому... А реверс хороший. Ось така класна знахідка, супер. Так, все, в мене є вже настрій. Будемо крутитись, шукати срібного. Крутизна, друзі, з вас сподобайка. Фух, а це вже крута знахідка, друзі. Капець, як я тішусь від таких знахідок. От дивіться, випало так. Бачу патину, ось так подивився. Бачу, що це фібулка, і вона з голкою, і вона ціленька. І вона класна. Ху, ви тільки подивіться. Оце так-так. Оце так знахідка. Ви що, ви тільки погляньте на цю красу. І вона в зборі. І ось тут орнамент є. Ох ти що, от такі знахідки. Це крутіше любого динарика, я вам скажу, друзі. Трапляються набагато рідше. Мало того, що в роботі спинка, то вона ще й ціленька, автентична, тільки повішати і до колекції. Круто. Оце я вже тащуся, народ. Красота, яка манюня. Тягне, тягне металопластику. Ось так от. Відійшов декілька метрів від фібулки і бачу візуальну знахідку. Кажись мені, що це точильний камінь. Так, це точильний камінь. Трішки обламаний, але тим не менше. Гарна форма. Ось тут трішки тріснутий. І видно, ось дві лінії, де точили свої ножі тогочасні хазяйки чи господарі. Крута знахідка, я від яких тащусь, їх завжди збираю і колекціоную. Круто, друзі. Настрій на висоті. Топчик, топчик. Біжимо далі. Сучасні знахідки під'їхали. Цікаво, чи то когось з колег. Скоріше всього, що ні, тому що вона така вже, бачите, видно, що в землі полежала. 25 копійок сучасних 2009 року. Така знахідка. Ну що ж, переїхали ми на інше поле, там, в принципі, виходили, наскільки це можливо, перекусили, підкріпились, тільки вийшли на поле, і товариш, дивіться, бере леміса, якого гарного, буквально декілька метрів від автомобіля. Ну що ж, відкриємо, ну вже видно, що хороша монетка, зараз ми його, оп, ціленький, бачите, відбиточок залишився. О, ви що, з Марсом? Марс стоящий щитом. І це в нас. Хто це в нас? Це в нас Марк Аврелій. Ось така краса. Вітаємо товариша з шикарною монеткою. Дивіться, який стан. Рівномірна патина, ні жодної раковини, сколу і царапинки. Просто красота. Оце монета. Найгарніша на даний момент сьогодні на нас всіх. Круто. Вітаємо товариша. Йдемо шукати подібні. Ну що ж, друзі, ось і в мене на новому полі. Гарненький сигнальчик, мега такий стабільний, рівний. І дивіться, що мені випадає. Пряжечка. Пряжечка чи кашечна. В зборі. От є ось ця бляшечка, в неї кріпився шкіряний ремінь.
І, ну, єдине, що язичок розвернутий в цю сторону, але якщо відмити, я думаю, вдасться скласти так, як він має бути. Ось, бронзова пряжечка. Не часто вони трапляються через те, що, ну, самі розумієте, сигнал бронзовий, крупний, ще й кругляшок, дуже гарно сигналить. Ось така знахідка, дуже мене потішила. Будемо крутитись далі, надіюсь, що рано чи пізно срібний динарик десь тут мені трапиться. Супер, супер, біжу далі. Знайшов пряжечку і згадав, що хотів вам сьогодні похвастатись поповненням нашої колекції. Ось сьогодні товариш мені приніс ось таку малесеньку пряжечку в нашу колекцію. Вона срібна, черняхівська культура, в повному зборі, цілесенька. Ось така крихітка, бачите, яка маленька порівняно з пальцем. Ну, дуже гарна, ми такі речі любимо. І в нагрузочку нам ось таку ще бусинку приніс. Це все не сьогодні знайдено, це просто от сьогодні поповнення нашої колекції. Ось така краса. Вирішив вам показати, що бувають такі маленькі срібні пряжечки. Іде до нас в рамочку. А ми біжимо далі тим часом. І одразу, за декілька метрів від пряжечки, випадає в мене монетосик. Ось такий маленький, тоненький. Я думаю, що це буратинка. Так. Чи ми щось побачимо на ній? Земля, чорнозем. Так, я бачу. Бачу, що це буратинка. І вона навіть читаємо буде. Ну, більш-менш. Не геть лиса. Буратинка. Не той період, але все ж таки це класна монетка. Кидаємо в хабарничку і біжимо далі. Зверху сигнал. І в мене господарська знахідка. Ось такий от накидний ключик. Відчистити і буде добротна річ на господарці. Пригодиться. Ну, трохи не то, що ми шукаємо. Але все ж таки прикольна знахідка. Десь якийсь шофер тут, тракторист, загубив. Ось так от беремо, йдемо далі. Переїхали в черговий раз. Через те, що локації всі такі невеличкі пагорба були, що а нас п'ятеро, то ми швиденько виходили. Вибрались на ще одне поле, тут така, ну, паршива дисковка кукурудзи, але вирішили таки пройтися трішки. І в мене через декілька хвилин сигнальчик, я бачу кругляша, але це не той кругляш, що ми шукаємо. Зараз глянемо, що це в нас. Це в нас будуть філлери чи геллери. 10 геллерів, вроді би. Ну, можу помилятись. 1893 рік. Станик завжди чудовий, але це не срібло. Хоч і дуже гарна монетка на вигляд, вони завжди радують. Гарні монеточки. Ну, супер! Хочеться все ж таки динарика срібного, але все ще попереду. Буду крутитися. А тим часом в мене сигнальчик з самого верху, друзі. І він вірний. Бачите? Спиночка. З самого верху лежала, простенька, ну, але в принципі не коцана, рівна, досить гарна спиночка. Ну, це все ж таки хороший результат, враховуючи, що поле виглядає ось так. Але, ну, важко піймати якийсь сигнал. Цей сигнал я піймав лише через те, що він був на поверхні. Ну, покрутимося, надіюсь, що щось ще вискочить, а ні, то будемо переїжджати і шукати ще якісь поля. Бо тут щось, ну, важко. Ходити важко. Сніжана не вийшла на пошуки, сидить в машині, бо в неї болять коліна. І каже, що по такій орці ходити, то ще гірше буде. Тому поки що сам віддуваюсь за нас двох. Ну, нічого, йду далі. Іду вже до машини, бо ноги викручує страшне. І в мене сигнальчик пролунав, і я просто бачу візуально. А чи бачите ви? Ось спиночка. Прямо зверху лежить. Засмагає. Ну, така покоцана. Хімія її трохи поїла, патину. Ну, але все ж таки це спинка. Йду до машини, бо то просто жестяк. Ходити, ну, вкрай важко. І штурпаки стирчать. Ну, таке діло. Важко ходити по такому. Тому будемо переїжджати далі, шукати якесь гарне полечко. Ну, але супер, знахідок досить вже є в хабарничці, я вже довольний, день не дарма минув, а то в нас лише обід.
пішли далі. Ну що ж, друзі, прикол просто капець. Тільки що ми приїхали на ще одне поле. Міняємо локації сьогодні дуже часто. У мене перший сигнал. Тільки вимкнув прибор, відбалансувався. Я прийшов от від коханої, від товариша метрів 6. І в мене зверху класний сигнал. І дивіться, в мене динар випадає. Це просто шок. Як таке може бути? Я не буду нарікати, тому що мене такий розклад тішить. Ну, це лемісний динар, але все ж таки, це антична монета. Ще одна в нашу сьогоднішню хабарничку. Вже досить таки набомбили. Круто! Беремо і крутимося далі. Черговий сигнальчик. Хвилин 15 минуло. І в мене випадає буратинка. Як завжди, повністю лиса, майже лиса, проглядається щось, але таке. Але для кількості монетосик є, це вже добре, значить є сигнальчики. Будемо крутитись по цьому пагорбу. Ну що ж, друзі, лімісна цепочка розірвалася. Нарешті колега знайшов срібного динарчика, перший на сьогодні. Такий, трошки зализаний. Але це є срібло і це є динарій. Ми на вірному шляху, біжимо шукати ще. Нехай кожному пощастить знайти хоча б такого ж. Супер, вітаємо колегу, біжимо далі. Тримай. Потужний кований сигнал. І в мене випадає обух від сокирчини. На жаль, поламана. Не старовинна. Але все ж таки було б прикольно сокирчину знайти на полі. А так лише фрагмент. Нічого, теж знахідка. Кидаємо до шмурдячниці і біжимо далі. Гарна була б сокирчина, шкода. Нічого. Ну що ж, друзі, ось таке в нас накисли і того. Лопата повна знахідок і ми дуже довольні. Є багато спиночок обламаних. Різних фрагментів, круглячів, хлопців теж є, вже не скидали сюди. З цікавого, є декілька ось пряжечок в зборі. Ось така красуня фібулка мені випала, дуже мене порадувала. І ціла гора лемісів. Ось дивіться, в товариша цей в суперстані. Наші зализанці, срібний динарик. І тільки що, буквально вже підходячи до машини, один товариш знайшов ще одного динарія. Якийсь він або блокірований, або може поганий сплав срібла, не знаю. Все ж таки, ось така монетка почистить, буде досить непогано виглядати. Тому, друзі, ми задоволені нашими пошуками. Надіємося, що вам сподобалось наше відео. Дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, розповсюджуйте відео. До зустрічі!